Після нічних дій росіян в Одесі у місті негода. За годину сильна злива з градом затопила частину Одеси. Через високий рівень води зупинився транспорт, трамваї не можуть проїхати через підтоплення рейкового полотна, інформують місцеві журналісти. Автомобілі також пливуть, в місті утворилися затори, також через негоду на дорогу попадали частини дерев. Нагадаємо, вночі на 20 липня російські загарбники ракетами атакували Одесу. Влучання зафіксовані у центрі. Наразі відомо про 8 поранених у місті, 5 з них у міських медичних закладах. Також внаслідок обстрілу росіян загинув чоловік 2002 року народження. Він був охоронцем цивільної будівлі, його тіло знайшли рятувальники під завалами. Під час пошуково-рятувальної операції повідомили в мерії та оперативному командуванні «Південь».